Хеппі Чіздей. У Києві напередодні пройшов фестиваль сиру. Українські фермери презентували понад 200 різновидів цього продукту. Скуштувати їх приїхав і один із найвідоміших світових майстрів сироваріння. Тож, чи можуть українці скласти гідну конкуренцію європейським виробникам, розкаже наш кореспондент Даніл Снісар. Запашні різнокольорові, з горіхами та кропивою, або ж без жодних домішок, лише з молока та закваски. Від розмаїття сирів розбігаються очі. І виготовили їх не закордонні майстри, а звичайні українські інженери та бухгалтери, які вирішили довести, вітчизняний чеддер, моцарела та пармезан можуть бути не гірші за європейські. Это маленькие крафтовые производители. Крафт – это ручная работа. Это сыры, которые сделаны вручную с любовью из молока животных, которые, как правило, на свободном выпасе. Полностью из натуральных ингредиентов. Мы не допускаем, тщательно отслеживаем, мы не допускаем здесь каких-то промышленных производств. Поціновувачі цього кулінарного мистецтва кажуть, крафтові сири українського виробника від імпортних відрізняє хіба що ціна, яка іноді в рази нижча. Ми з чоловіком кілька років тому купили ферму та зайнялися козами та коровами. Дуже багато людей, котрі приходять до нас і говорять, що ми таких сирів навіть у Європі не коштували. Нашим фермерам вдалося здивувати навіть гуру у світі сироділля, автора кількох кулінарних бестселерів, канадського майстра Девіда Ешера. Від українських сирів він у захваті. Ваші крафтові виробники виконують свою роботу на відмінно, смакують вироби так само добре, як і європейські. Без сумніву, деякі авторські сири мають усі шанси бути визнаними у світовій кулінарії. Більшість сирів виготовлена з козячого молока, розповідають фермери. Дехто спеціально привозив тварин з-за кордону. Це все робиться як з нуля. Нет ніяких добавок. Здесь нет солі, здесь нет перца, здесь нет орех, нічого. Здесь чисте молоко. Фермери кажуть, продукт не може коштувати дешевше, ніж вартість молока. А для виготовлення одного кілограма сиру його потрібно щонайменше 10 літрів. Даніл Снісар, Василь Миновщиков, новини телеканал Інтер.